З Віктором Мусіякою, одним із авторів Конституції України, попрощалися сьогодні в Києві. Політик і науковець пішов на 73-му році життя. Вшанувати його прийшли соратники, друзі, учні. Він був депутатом 2-го та 4-го скликань, лідером партії «Вперед, Україно», завідував кафедрою у Національній юридичній академії імені Ярослава Мудрого у Харкові, а після переїзду до Києва викладав у Києво-Могилянській академії. Віктор Мусіяка – юрист за фахом, народний депутат 2-го скликань, розробник Конституції України. 28 червня 1996 року, коли після довгих баталій депутати вітали одне одного з ухваленням основного закону, Віктора Мусіяку вітали ще з 50-річчям. Саме завдяки йому наша Конституція вважається однією з найкращих у світі, переконаний депутат 8-го скликання Леонід Ємець. Його батьки товаришували з Мусіякою. Леонід Ємець згадує свої перші дитячі враження від зустрічі. Ми познайомилися, як я в Криму, мені років 11, я бачу, як загорілий дядько грає в шахи, повернувшись до них спиною. Йому не потрібно було дивитись на дошку, він запам'ятовував всі фігури і свої, і супротивника. І він грав всю партію, не дивлячись на дошку. І мене тоді, малого хлопця, це так вразило, це було так неймовірно красиво. Народний депутат 3-го скликань Юрій Ключковський зазначає, неймовірна фаховість і вміння грати в шахи давали Мусіяці можливість тримати правову позицію під час складних політичних суперечок. Він був правник-конституціоналіст. І в конституційному праві дуже часто замішується політика. Віктор Лаврентійович вмів мислити по-правовому і стояти над політичними пристрастями і шукати ті правові аргументи, які найбільш відповідали конкретній проблемі. Еліна Шишкіна була помічницею Віктора Мусіяки. Розповідає, найбільше вразила його людяність та шанобливе ставлення до співробітників і учнів. Він поважав інших. Він ставився з надзвичайно глибокою повагою до всіх інших людей. І незважаючи на мій вік молодий, він мені підказував, допомагав і поважав мене. Я от шанобливо ставився. І я оцю повагу, оцю мудрість я завжди відчувала. Вшанувати політика і науковця прийшов чинний голова Верховної Ради Андрій Парубій. Для мене це перш за все той чин, який зробила Верховна Рада України, коли навіть супереч президентській вертикалі зараз сесійному Верховної Ради України була прийнята українська конституція. І звичайно, що Віктор Мусіяка завжди залишиться і в наших серцях, і в нашій пам'яті, як один з творців української конституції. Конституція – не єдине досягнення Віктора Мусіяки, згадує його колега по парламенту Віктор Шишкін. На посаді голови заступника Верховної Ради він працював і над проєктом цивільного кодексу. Фактично ми могли мати більш європейський цивільний кодекс, ніж сьогодні. Чому? Тому що він очолював групу по розробці нового цивільного кодексу Незалежної України, коли був заступником голови Верховної Ради. Але закінчилась каденція другого парламенту, і це от все кануло. Потім всю групу очолював пан, який сьогодні проходить по окупаційному блоку, тобто Медведчук. Ну і з того кодексу полетіли європейські всі пух і пер'я. Тому ми маємо сьогодні той кодекс, який імені товариша Медведчука, а не імені Мусіяки. В останні роки Віктор Мусіяка працював над антологією конституційного процесу, в якій йдеться про ухвалення Конституції 1996 року, а також про зміни, що пізніше вносилися до основного закону. Ірина Шевченко, Віктор Снежко, 5-й канал.